Відкрила апаратну нараду виконуюча обов'язки міського голови Галина Гаврильченко з букетом квітів. Аби не затягувати інтригу, керівник відразу повідомила, що 8 вересня був звільнений зі своєї посади керівник комунального підприємства управління міського господарства Вадим Карнаух. Причина цьому – нова посада. Від учора він очолив державне підприємство «Донецький експертно-технічний центр». Я хочу пожелать ему быть таким же организованным, требовательным, принципиальным, последовательным, чтобы рядом с вами, как и сегодня, было много друзей, партнеров, соратников, тех людей, которые будут, знаете, вы будете направляющей силой, а не движущей силой. Я думаю, что у вас получится. Галина Олександрівна відзначила, що за майже 4 роки роботи Вадим Карнаух показав себе як гарний керівник, здатний підтримувати лад у місті та разом зі своїм колективом працював над його покращенням. У свою чергу Вадим Віталійович подякував своїм колегам за плідну роботу та поділився подальшими планами. Від судьби міста я не ухожу. В будь-якому випадку я прийму активне участь в передвиборній кампанії. В будь-якому випадку я буду... Ну не на пост мэра, вы же так, это уже интрига очередная. Нет, нет, я буду участвовать в дальнейшем развитии этого города, потому что мне не все равно. Я прекрасно знаю, что будущее этого города светлое и хорошее. А тим часом працівники комунального підприємства управління міського господарства продовжать втілювати у життя нові ідеї з покращення Красноармійська вже під керівництвом Олександра Соболя, який до цього займав посаду головного інженера. Я Александру Сергеевичу хочу пожелать, чтобы вы действительно стали достойным преемником, чтобы все те задачи, которые стоят перед вашей структурой, она сегодня достаточно большая по численности, по проблемам, которые приходится решать, по направлениям, которыми занимается это предприятие. Очільниця міста також побажала новому керівнику ще довго не покидати свій колектив, хіба що для подальшого кар'єрного зростання.